Доброго дня! В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. Компенсація за зруйноване житло на Донбасі – міфи та реальність. Сьогодні до нас у студію завітали юристка громадської організації «Правозахисна група Січ» Ксенія Онищенко та переселенка Наталя Некрасова. Я вас вітаю. Наталя, перше питання, мабуть, до вас. Як було зруйноване ваше житло і до якого стану? На сегодняшний день я даже не в состоянии оценить, насколько зруйновано наше житло, потому что в поселок, к сожалению, нет доступа вообще. С того момента, как мы выехали 11 июля 2014 года, была только одна попытка у нас въехать в поселок, но, к сожалению, так вышло, что мы попали под обстрел в процессе перемещения. Я получила ранение, и, к сожалению, больше в поселке мы не были для того, чтобы попасть туда, обследовать свое жилье. Чисто из каких-то передач, из каких-то фотографий, которые попадают в сеть, есть возможность оценить. Основные разрушения произошли во время боев в районе Донецкого аэропорта, это окрестности. У нас там двухэтажный дом с хорошими постройками. Из того, что я видела, там второго этажа практически нет. Ну, в общем, дом в плачевном состоянии. Я даже не представляю, что из себя он представляет сейчас. Последние данные, которые у меня есть по фотографиям, это конец 2015 года. Розкажіть про свій шлях до цієї компенсації за зруйноване житло. Пески – це особий поселок. Він знаходиться на лінії соприкосновення. Тільки частина поселка контролюється військовими України. Через середину поселка проходит именно линия огневого соприкосновения. Вторая половина поселка вообще даже не под контролем военных Украины. Поэтому путь у всех был непростой. Вначале, пока еще был какой-то доступ в поселок, жители пытались туда заехать, делали снимки, фиксировали эти разрушения. Обращались, я знаю точно, наши песковчане в суды Украины. Кто-то даже получал положительные решения в виде назначенной денежной компенсации. Но, к сожалению, механизмов выплаты этих компенсаций и источников получения, из которых можно было бы получить эту компенсацию, эти вопросы не урегулированы были. Вот, буквально до начала сентября этого года, поэтому я знаю, что были обращения в ЕСПЧ для того, чтобы хоть каким-то образом получить хоть какую-то компенсацию для возможности приобретения жилья на территории Украины. Поскольку вопрос о возврате в Пески сейчас уже не стоит. Пески на всех уровнях признаны поселком разрушенным, с полным разрушением инфраструктуры и восстановлению не подлежит. Ксенія, звертаюся до вас. Розкажіть про цей момент отримання компенсації за зруйноване житло на Донбасі, з якими проблемами зараз стикаються переселенці і, в принципі, про сам процес. Да, дякую. Нещодавно були зміни внесені в постанову, яка надає можливість, і раніше надавала можливість отримати грошову компенсацію особам, житло яких було зруйновано. Даний механізм раніше був зосереджений тільки на тих постраждалих, житло яких залишилося на підконтрольній території, яке було зруйновано, а самі постраждалі не виїхали за межі населеного пункту. Тому даний механізм, який раніше існував, він значно дискримінаційний був і позбавляв більшості переселенців, більшості постраждалих отримати цю грошову компенсацію. Тому що більшість переїхали з населених пунктів, де їхнє житло було зруйноване.
Що на зараз ми маємо? 2 вересня були внесені зміни в дану постанову, які розширили коло осіб і затвердили, що грошову компенсацію за зруйноване житло мають особи, які є власниками даного житла. А грошову допомогу можуть отримати особи, житло яких постраждало та які залишилися на попередньому місці проживання. Тобто з цим держава трошки розмежувала, є грошова компенсація, а є грошова допомога. Цим відрізняється. Також грошова компенсація за зруйноване або грошова допомога надається особам, житло яких виключно залишилось на підконтрольній українській території. Житло, яких залишилося не на підконтрольній території, на жаль, не мають права за даним порядком отримувати будь-яку компенсацію. Якщо розбиратись конкретно случай Наталії, то тут безліч проблем буде виникнено, буде виникнено у зв'язку з тим, що, по-перше, Піски, як вже зазначила Наталія, це такий населений пункт, де межує між підконтрольною територією, непідконтрольною територією. Саме будинок Наталії знаходиться, на щастя, на підконтрольній території, але обстежити його, як передбачає цим порядком, його практично неможливо. Навіть якщо залучити командування об'єднаних сил, з їхнього дозволу прийти на цей об'єкт, все рівно... І все ж таки доведеться скласти цей акт, і за цим порядком вона може звернутися до військово-цивільної адміністрації за місцем знаходження цього будинку, то вона зможе претендувати, оскільки будинок її не повністю зруйнований, а скоріше всього він пошкоджений, претендувати на грошову компенсацію, як за зруйнований будинок. А це велика різниця в сумі. Але якщо вона навіть отримає цю матеріальну допомогу на відремонтування будинку, вона не зможе її родина проживати там, тому що інфраструктура повністю знищена, населеного пункту не існує, люди там не пристосовані до життя. То як можна тоді казати про рівність втраченого та можливість отримати від держави цю компенсацію? Хоча б внесли в цей порядок окремим пунктом те, що або територія знаходиться в такій ситуації, де не можна проживати, наприклад, знищена інфраструктура, і людина тоді має право на повну компенсацію. Що будемо казати за саму суму грошової компенсації за зруйноване житло? Там не вказано за пошкоджене житло скільки, але за зруйноване житло ця допомога не повинна перевищувати 300 тисяч гривень. Якщо зазирнути в наказ про опосередковану вартість спорудженого житла за регіонами, навіть за 2018 рік, то по Донецькій області за 1 квадратний метр там приблизно 11 400 гривень. Це помножимо, наприклад, в середньому будинок або квартира від 60 квадратних метрів до 100 квадратних метрів, 150 квадратних метрів, якщо це будинок, і яку ми суму маємо? Там більше мільйона будинок, і квартира – це порядка там 600, 700, 800 тисяч гривень. І грошова компенсація, яку може надати держава, тільки максимум 300 тисяч гривень. То це взагалі не та сума, яка... Як в нас в цивільному кодексі зазначається, що людина має право то отримати компенсацію за все, чому був причинений вред, шкода. Шкода була спричинена, але компенсація за цю шкоду нерівноправні. Тому от з такими будуть проблемами стикатися люди. Також, що хочу зазначити, щодо цього порядку, на щастя, зараз з'явилась і заява певного зразка, і довідка певного зразка, бо цього раніше не було. І можливість особи все ж таки право звернутися до ВЦА, військово-цивільної адміністрації, хоча б заяви, щоб її документи розглянули на те, чи претендує ця особа на компенсацію, чи допомогу, чи ні.
Що ще я можу сказати по цьому, які цікавлять? Скажіть, будь ласка, от все ж таки є якийсь вихід із цих проблемних ситуацій? Як діяти переселенцям, які зараз проживають у нашому місті, куди їм звертатися? Звертатися за місцем, якщо їхнє житло зруйновано або пошкоджено і знаходиться на підконтрольній українській території, це звертатися до військово-цивільних адміністрацій або органів місцевого самоврядування за місцем розташування житла. Тобто вони приїжджають, наприклад, в місце Попасна, в місце Мар'янку, Курахове, Красногорівку, Торецьк, звідки вони виїхали. Звертаються до органів місцевого самоврядування або ВЦА, військово-цивільних адміністрацій, якщо такі маються. Є певний перелік. Надають заяву, заяву про проведення обстеження житла. Надають підтверджуючі документи, що є це власником житла. Надають паспорт, копію, ідентифікаційний код. І протягом певного періоду їхня заява розглядається. Якщо приймається позитивне рішення, протягом 3 днів виїжджається комісія на місце розташування житла, складається акт обстеження житла і особі надається на підставі цього заключення довідка про те, що особа є постраждалою від збройної агресії. І на підставі цієї довідки вже складається нова заява в довільній формі про отримання матеріальної допомоги або грошової компенсації. Також надаються перелік документів, які підтверджують власність особи, нотаріально завірені на момент звернення. І ці документи перевіряються, передаються до вище, до облрад, до комісії при облрадах, які утворюються спеціально для розгляду питання надання грошової компенсації, які в місячний срок, цей срок може бути подовжений, приймають рішення, чи має право особа на грошову компенсацію чи допомогу, чи немає. Якщо відмова, то особа може це оскаржити в судовому порядку. Хочу ще зазначити, якщо особа скористається цим можливістю і отримує грошову компенсацію або допомогу, то після цього вона втрачає будь-яке право на іншу компенсацію за зруйноване або пошкоджене житло. Це в порядку в цьому зазначено. Пільги, які особі надаються, передбачені Кодексом цивільного захисту в статті 86, також вона втрачає. Які пільги? Пільги отримати тимчасове житло для проживання, пільги на кредитування і інші пільги, які пов'язані для постраждалих з отриманням житла або житлових якихось прав. Я не призиваю переселенців відмовлятися від цієї допомоги. Я не кажу, що її не треба оформляти або брати. У кожного свої можливості, у кожного свої перспективи на майбутнє. Але я хочу застережити, що є такі прогалини в законі, є такі можливості, є відсутність можливостей. Будуть такі проблеми, з якими переселенці стикнуться під час оформлення документів та отримання грошової компенсації. Тому не можна сказати, що це досконалий механізм, який 100% покриває всі ті шкоди, яку особа зазнала під час збройної агресії Російської Федерації. У нас, до речі, є відмова Мар'їнської військово-цивільної адміністрації. Ми зверталися раніше до зміни 2 вересня, коли були внесені. Жінка втратила будинок повністю, він зруйнований, що підтверджується актами обстеження. Жінка втратила дитину, але вона з Мар'їнки переїхала до Курахова. Якщо хтось там був, він розуміє, це зовсім практично одна місцевість, декілька кілометрів між цими містами. І вона звернулася за заявою, ми написали, хоча на той момент не було ні зразка, нічого. І їй відмовили в зв'язку з тим, що особа перемістилася з Мар'їнки до Курахова. Але навіть не було включено, чому вона перемістилася, чому вона не знайшла житло в Мар'їнці, того, що його не було на той момент. І там залишатися було небезпечно. І оцей самий аспект
позбавив жінку, яка 100% має право на відшкодування, багатодітна родина в тому числі. І вона її ці можливості позбавили. Що стосується Наталії, вона також, її родина стикнеться з величезними проблемами отримання цієї компенсації, цієї допомоги, навіть на етапі складання акту обстеження. І це дорога, або ми, звичайно, цей шлях пройдемо разом, але, скоріше всього, це буде дорога до суду, і в судовому порядку будемо доказувати, що неможливість виконати тих умов, які зазначені в цьому порядку. Є питання? Тобто, чи вірно я вас зрозуміла, якщо житло зруйновано, але з цього міста людина переїжджає в якийсь інший район України, то право на компенсацію вона, ну, не може добитися? Ні, якщо зруйновано і вона переїхала, але житло залишилось на підконтрольній Україні і його можна обстежити, вона має право на це. Але якщо воно пошкоджено у багатьох, наприклад, населених пунктах, в місті Попаси, наскільки я знаю, там значно пошкоджені квартири, але які можна відремонтувати, розумієте? Але особа, наприклад, на той момент, на той час, вона там проживати просто неможливо було в цій квартирі. Не було коштів відремонтувати, наприклад, особи. Вона виїхала на до родичів, в населений пункт, в сусіді, наприклад, Бахмут або інший населений пункт, де оформила статус переселенця. То вона вже, як особа, яка постраждала, житло яких просто пошкоджено, вона, на жаль, втрачає право на цю компенсацію. От такий от механізм отримання цієї компенсації. Такі умови, будемо так казати. А скажіть, будь ласка, чи є якісь закони, які передбачені для тимчасово переміщених осіб, житло яких залишилось на непідконтрольній території, які б могли допомогти цим людям вирішити, ну, скажімо так, свої питання? Ми не перший рік займаємося питаннями щодо пошкодження житла, яке залишилось на підконтрольній території. На жаль, тільки це в судовому порядку. І то я вам хочу сказати, що судова практика не завжди однакова. Наприклад, одні ті самі обставини, де житло зруйновано в Донецькій, одним задовольняють, і не те, що задовольняють, приймають позов, розглядають, але потім, наприклад, в касації або відмовляють, або залишає, ну, поки ще не розглянути. А є, які на стадії звернення особи з позовною заявою про отримання відшкодування навіть не приймає, не розглядає суд з певних причин, там, або неоплачений судовий збір, або не підлягає розгляду, або порушені інші територіальна підсудність. Ну, такі підстави, які взагалі-то позбавляють особу на доступ до суду, до справедливого, на отримання рішення якогось. Позитивних рішень дуже мало, і це стосується, нещодавно в нас було позитивне рішення по одній нашій постраждалій, яке житло, яке зруйновано і знаходиться на підконтрольній території, але касаційна інстанція задовольнила позов, тільки вона їй призначила компенсацію не за зруйнування, зруйноване житло, а за відсутність механізму в 50 тисяч тільки. Ви пробачте, ну, наприклад, ми приносимо вибачення, ну, це я вам кажу своїми словами, що у нас в державі на даний час не існує механізму, тому ми можемо за це сплатити вам тільки 50 тисяч. Зараз справа готується до Європейського суду з прав людини щодо можливого дальшого отримання матеріальної, моральної, я думаю, компенсації, тому що люди протягом 6 років залишаються непочутими державою. Так. Скажіть, будь ласка, у такому от ми почули різні історії, а якщо у людини є теж своя історія, вона от бажає отримати компенсацію, чи може вона звернутися за консультацією до вашої організації, або от до кого їй звертатися, щоб їй дали якийсь... Вона може звернутися, я ще раз наголошу, наша організація протягом 6 років займається правами внутрішньопереміщених осіб та військовослужбовців, надає безоплатну консультацію, надає безоплатне юридичний супровід в усіх інстанціях суду, консультує, представляє в інших державних органах інтереси постраждалої особи, тому ми раді будемо вас в нас бачити і допоможемо, чим
можемо допомогти на законодавчому рівні. Що ж, тоді ми бажаємо успіхів вам у вашій справі. Сподіваємось, що дійсно компенсація буде виплачена всім, хто того потребує, кому це дійсно потрібно, необхідно. Сьогодні ми говорили про компенсацію за зруйноване житло на Донбасі, міфи та реальність, з якими проблемами стикаються сьогодні переселенці і як ці проблеми намагаються вирішити наші юристи. Тому інформацію ви почули, сподіваюсь, вона була для вас дійсно корисною. Розповідала нам її юристка громадської організації «Правозахисна група Січ» Ксенія Онищенко, а також переселенка Наталя Некрасова. З вами була у студії Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». Ми бажаємо вам гарного дня, не перемикайте і до нових зустрічей.